Мы еще никогда с вами не начинали разговора с ковида. 2 дня подряд рекорды свыше 4000. Чехии хотят ввести вообще чрезвычайную ситуацию с 5 числа. Славутич в желтой зоне. Что делать, Славутичане? У нас теж антирекорди. На жаль, ми маємо лише за минулу добу 15 підтверджених. І того вже більше 50 людей хворіє, з них 40 активно хворих. На жаль, сьогодні вночі в місті Яготин померла славутичанка з підтвердженим ковідом. Тому ми бачимо, що ця динаміка по Україні, вона зачепила і Славутич. Ми не є ізольовані від всього світу, і в нас є вразливе місце – це електричка Чорнобильської АЕС, ми бачимо динаміку по Чорнобильській АЕС. Разом з тим хочу подякувати адміністрації станції за те, що вони пішли на більш динамічне тестування, ніж це може бути в умовах регламентів Міністерства охорони здоров'я, і тестують свій персонал набагато динамічніше і швидше. Тому ми маємо такий результат для того, щоб скоріше виявити всіх контактних, відправити їх на самоізоляцію і зупинити розповсюдження захворюваності в місті Славутичі. На сьогоднішній день ми маємо всі результати, ми знаємо контактних і працюємо з ними. Але тут дуже важлива відповідальність самого населення, самих мешканців. Ми відверто розслабились і вирішили, що це десь далеко і воно нас не стосується. Це не є так. Я бачу і в місцях, в громадських місцях, на базарі люди не дотримуються режиму карантину, не носять маски, не використовують дезінфікуючі засоби. Згадайте весну. Ми тоді сперечалися, чи варто такі жорстокі методи було застосовувати. Але ми мали тоді 200 на день по Україні, а сьогодні маємо 15 на день по Славутичу і більше 4 тисяч по всій країні. Так, це дуже тонка грань між залишити економіку живою, дати працювати малому середньому підприємництву, працювати транспорту, щоб вся інфраструктура була задіяна, і збереженням здоров'я і життя людей. Дуже тонка грань. І як її визначити, оце задача номер один, і з цим треба працювати. Зрозуміло, що якщо така динаміка в Славутичі буде зберігатись, ми будемо впроваджувати додаткові заходи карантинні, додаткові обмежувальні заходи щодо громадських місць, щодо заходів, обмеження кількості, обмеження проведення таких заходів. Сьогодні ми регламентуємось державними нормами. Те, що нам регламентує держава, те ми впроваджуємо і в Славутичі. Жовта зона – значить жовта зона. Жовта зона – це лише обмеження торгівлі закладами громадського харчування в нічний час. Неважливо, чи це розважальні заклади, чи просто поїсти. І закриття хостелів. Це єдині обмеження, які є в жовтій зоні порівняно з зеленою зоною. Але ще раз повторюю, якщо динаміка буде зберігатись, ми підемо на кроки, які будуть обмежувати певні свободи громадян. Все залежить від нас. Тому звертаюсь до славутичан. Бережіть себе, тримайте дистанцію, використовуйте маски. Маски потрібні не стільки для тебе, скільки для того, щоб ти не був носієм і не давав небезпеку іншим. В зоні ризику, як завжди, люди з хронічними захворюваннями, люди похилого віку, в яких здоров'я і імунітет слабкіші. Хоча є вже і захворювання серед дітей, серед молодого покоління. Будемо сподіватися, що ця категорія населення найлегшим шляхом пройде захворюваність. Тому треба берегти і себе, і своїх близьких. І тоді все буде добре. Тоді ми знову повернемось в комфортну зелену зону і зможемо спокійно жити. Ну і крім того, ми бачимо переповненість лікарень. В Переяславі, там, де більшість наших людей знаходяться, ліжок майже не залишилось. Бровари переповнені. Ми хочемо, щоб наші люди лікувалися в Славутичській лікарні. Ми до того готові. В нас все для цього є. Звичайно, є хвилювання лікарів. Але на сьогодні немає дозволу Міністерства охорони здоров'я для того, щоб Славутицька лікарня приймала пацієнтів з підтвердженим ковідом. Вчора відбулася особиста розмова з головним санітарним лікарем України, з паном Ляшком, і він нам пообіцяв, що вже сьогодні переговори з міністром охорони здоров'я, ми відповідний лист на нього вчора надіслали, щоб Славутич був включений до переліку лікарень, які працюють з ковідом. І тоді наші важкохворі будуть залишатись виключно в Славутичі, і ми будемо з ними працювати. В нас технічно для цього все є.
У нас, звичайно, немає досвіду, і ми цей досвід будемо отримувати в онлайн-режимі від наших партнерів з інших лікарень. У нас сьогодні гарна співпраця, в тому числі і з Черніговим, з чернігівськими лікарнями. В них є гарний досвід співпраці в цьому напрямку. Ми закупили обладнання, кисневі концентратори. У нас все для цього є. Ми готові приймати ковідних хворих. Ще раз повторюю, лікарі дуже хвилюються, ми їх повинні підтримати і повинні берегти себе якомога більше для того, щоб не наражати на небезпеку лікарів. Бо вони знову на передовій. Ми бачимо, що це вже така потужна друга хвиля. І мені здається, вона вже переходить в третю, тому що друга хвиля була рівень 2 тисячі в день, зараз ми маємо 4, і ця динаміка продовжується. Сьогодні ми в жовтій зоні, загрозою до помаранчевої, а місто маленьке. Тому будь-яка динаміка зразу нас переміщує на інший рівень. І, на жаль, цей рівень негативний. Нагадую, більше 50 людей хворіє, 40 із них активно хворіє. Одна людина сьогодні ще померла. Октябрь – непростий місяць. Случайно будуть вибирати 25 числа. Много разговоров, особенно после того, как определился список претендентов. И у многих один вопрос. Почему Фомичев идет на выборы от «Слуги народа»? Ну, давайте почнемо трошки з іншого. Ну, по-перше, 14 партій, 8 претендентів на крісло міського голови, на посаду міського голови. Один із цих 8 є ваш покірний слуга. Я взагалі це всі знають. Вважаю, що на рівні таких міст, як Славутич, взагалі там до 50 тисяч населення, мабуть, не повинно бути взагалі партійної системи ніякої. Ну, немає сьогодні партій в країні. Їх немає таких, які вони повинні бути класичні партії. Це все проекти. Проекти під вибори, проекти під особистість, блок одного чи іншого. Да? Але сьогодні законотворець створив саме такі умови. Від 10 тисяч виборців, будь ласка, шановні, повинні бути партії, повинні бути суб'єктами висування партії для депутатів. Да, для міського голови може бути самовисування. Цей момент залишили, але міський голова повинен працювати з міською радою. Не може бути міський голова без своєї команди в міській раді. І от в цьому є певні протиріччя. Тому і вибір був мій в бік політичної сили, в бік однієї з політичних сил, для того, щоб міський голова мав підтримку і в міській раді. Чому ця політична сила? Відверто скажу, було декілька пропозицій. І від рідного дому була пропозиція від наших сусідів з Чернігова. І була пропозиція від пропозиції, вибачте за таку тавтологію, це така умовна партія мерів, але, на жаль, вона не відбулась, хоча такий проєкт розглядався як повноцінна партія мерів по всій країні, тому що декілька таких потужних мерів, обласних мерів вже мали свої політичні проекти, і частина мерів перебуває в політичних силах інших. Тому не відбулася в чистому вигляді партія мерів, і вона, на мій погляд, сьогодні ще замолода. Замолода. Були і від інших політичних сил, не буду називати їх назви, пропозиція стати кандидатом від них. Чому «Слуга народу»? Сьогодні вся повнота влади в країні знаходиться в руках партії влади, партії «Слуга народу». Це і Верховна Рада, монобільшість, це Кабінет міністрів, президент. І Славутич не може бути в опозиції до влади. Ну, це нереально, це нонсенс для міста, яке виконує державницьку функцію. Для міста, в якому є державне підприємство, Чорнобильська атомна електростанція. Для міста, в якому є «Атомремонтсервіс», підрозділ НЕК «Енергоатом» державної компанії, в якому військова частина вже близько тисячі людей буде мати в штаті, а це наш потужний платник податків. Тому вибір був оснований саме на цьому. Ми повинні мати спільну позицію з владою для того, щоб розвивати Славутич, для того, щоб зберегти Славутич. І є вже напрацювання, є нові проекти спільно з командою, з обласною, з Верховної Ради, з кабінетом і з Офісом Президента навіть. Працюємо для того, щоб Славутич отримав новий подих і новий поштовх для свого розвитку. Вибір дуже прагматичний. Ще раз повторюю, я прихильник того, щоб партій на місцях, маленьких містах не було. Але вони сьогодні є, вони є для того, щоб виконати норму закону. Ми її виконуємо, ми йдемо на вибори, і тут важливо свідомість кожного славутичанина. От дуже важлива якість виборця. З чим він прийде на дільницю для голосування? З якими думками? Чи з аналітикою? А що це за політична сила? Що це за кандидат? Що він зробив? Як він працює? Чи з емоцією?
Коли ми вибираємо емоції, то ця емоція дуже швидко закінчується. Тому я тут закликаю бути аналітиками, бути свідомими і обов'язково приходити на вибори. Хочу, щоб явка була там хоча б 70%, зазвичай це 50-55%, хоча б 70%. Це означає, що всім нам Славутич не байдужий, що всі ми хочемо кращого для нашого міста. Хочемо жити тут і розвиватись тут. Тому приходьте на вибори, робіть свій вибір, голосуйте за свого кандидата, за свого мера. І пам'ятайте, що Славутич буде таким, яким ми хочемо його бачити. Бо все залежить від кожного з нас.